станцію метро «Театральна» планували відкрити наприкінці 2023 року. Але 24 лютого 2022 року турецька компанія «Лімак», яка займалась будівництвом, без попереджень покинула будівельний майданчик. Зараз дніпровські спеціалісти цілодобово працюють на всіх будівельних майданчиках і відкачують ґрунтові води, аби запобігти техногенним аваріям. Тунелі, які вирили турецькі підрядники, мають лише тимчасову обробку і кріплення. Немає постійної обділки, постійної. Все одно є зазори і ґрунтові води просікають внутрі тунеля, і, звісно, їх необхідно від цього їх піднімати зовні. Якщо цього не робити, то повністю тунель буде заповнений водою. Відкачує воду та слідкує за загальним станом будівельних майданчиків українська компанія. Після 24 лютого, коли компанія «Лімак» залишила об'єкт, нам було запропоновано вести обслуговуючі процеси, в частності для піддержання гірничих виробок в безаварійному стані. Будемо підтримувати в безпечному стані, поки не буде здійснення постійна обробка. Зараз у постійній обробці лише невелика частина тунелю. Тільки 300 метрів, де повністю зроблена постійна кріпіж. Продовжити роботи не можуть без генерального підрядника. Зараз генеральний підрядник покинув площадки, контракт розірваний. Необхідна процедура вибору нового генерального підрядника з новими інвестиціями, з новими договорами. Та перш ніж обрати нового підрядника, треба провести повний аудит виконаних робіт і тих, що залишилось. Це дуже багато часу і дуже багато роботи необхідно виконати для того, щоб новий підрядник зайшов. Покинута техніка, яку інколи бачать дніпряни, належить компанії «Лімак» і теж не може використовуватись у будівництві. Вона покинута, вже 2 роки вона стоїть. Ми розуміємо, що воно перетворюється в металобрухт. Однак на майданчику встановили і нову техніку – потужний генератор, який забезпечує відкачку води навіть під час відключень світла. Також постійно моніторять і розходження ґрунтів. По всьому тунелю більше 1000 маяків встановлено, кожен день моніторяться, кожен день буквально по міліметрам видно, яким чином, якщо можливо, це зміщення. Ну, зрозуміло, є якийсь діапазон зміщення породи, ну це в нормі, і на зараз все у нас в нормі. У департаменті транспорту додають, наразі знаходиться декілька позовних заяв в суді щодо боргів компанії «Лімак» перед містом і перед державою.